Убивство серед білого дня шокує жителів маленького селища Погоріле, що на Вінниччині. Все відбувається на очах у Володимира. Він разом із товаришем якраз проїжджав повз подвір'я свого давнього неприятеля і зупинився, щоб вкотре з'ясувати стосунки. Та чоловік аж ніяк не передбачав подальший розвиток подій. Їдемо цим мотоблоком, а він тут стоїть на коловоріт. Ми остановилися, кажемо, що ти з нас хочеш? Він каже, зараз я вам покажу, що я хочу. Де то там в кущах взяв цей двостолку, вийшов приблизно десь на дорогу, на край дороги, і почав по нас валитися із ружья. Вони не знали, що в мене є рушниця. А рік тому я придбав рушницю таку. А вони про нього не знали, через що вони рипались таким парадним маршем. От. І цей попав під дріб, а той сховав за ящик другий. Один із набоїв був призначений і для Володимира, однак у нього вбивця не влучив. А от другий постріл став фатальним для його товариша. 42-річному Сергію озброєний чоловік поцілив просто у серце і кинувся перезаряджати рушницю. Володимир дивом встигнув вирвати зброю з рук розлюченого сусіда та побив чоловіка. Потім спробував врятувати друга. Я з ним тут бився. Отут. Я забрав ружо, побив його і цей. І пішов надавати допомогу Сергію. Якщо б він перезарядив би ружьо, то я не знаю, що я сьогодні стояв би тут. Карету швидкої поранений не дочекався. Чоловік помер. У нього залишилася дружина і 19-річна донька. Селяни розповідають, стрілок погрожував розправою давно. Утім, причину конфлікту вже ніхто не пам'ятає. Але сільський скандал між чоловіками тягнувся щонайменше 5 років. Мені, звісно, жалко цю людину, що він молодий, 42 роки, умер. Ну, це дуже, він неправильно поступив. Ну, мабуть, була причина якась. Я думаю, що зачепили його, спровокували. Він казав, я куплю ружо і вб'ю їх. До того вони його доставали. Він угрожав йому дуже давно. Він постійно казав, що я його вб'ю. Він це дуже з великою ненавистю казав. Кажу, Боже, у вас там був якийсь невеличкий скандал. Він уже геть забувся думати про те, той Сергій, що там у вас там було. А ти таку злобу собі носиш. Ну, він нікого не слухав. Зараз убився у СІЗО. Він навіть під час затримання вигукував. Це мала бути не єдина його жертва. Однак провівши ніч за ґратами, дещо переосмислив свій вчинок. Я лежав цілу ніч, думав. Неправильно я зробив. Він не правий, і я не правий. Тому що це занадто жорстоко. Я не ожидав, що такий ефект буде. А ружьо оказалось славне. Рушниця у чоловіка була не зареєстрована, але в селі про неї знав кожен другий. Бо сусід лякав зброєю навіть жінок із маленькими дітьми. І дуже хочу убедительно попросити органи наші, міліцію нашу, щоб вони на цей раз вже добре відреагували. Тому що я теж просила про допомогу, коли я з маленькою дитиною, з внуком, верніше, ховалася по хаті, і я знала, що в нього було ружьо, незаконне, не зареєстроване в нього було ружьо. Але я не бачила ніяких спроб вилучити в нього те ружьо. На даний час слідчим управлінням ГУНП відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті 115-ї. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Чому поліція вчасно не відреагувала на скарги про сусідські погрози, ще розбиратимуться. Однак тепер місцеві сподіваються, зможуть зрештою спати спокійно. Шкода, що вартував їхній спокій цілого людського життя.